Гей, усім привіт! Ви коли-небудь думали, які геніальні ідеї зробили наше життя таким зручним? Отож, сьогодні я розповім вам про 5 речей, без яких ми вже й уявити себе не можемо. По-перше, це звичайне колесо. Воно вже тисячі років допомагає рухатись. Без коліс ми б досі ходили пішки, тож величезне дякую тому, хто його вигадав. По-друге, друкарський верстат – справжній герой інформаційної ери. Завдяки Гутенбергу ми насолоджувалися книгами і газетами. По-третє, електрика – це суперсила. Вона освітлює наші домівки, живить наші гаджети і навіть допомагає розігріти піцу в мікрохвильовці. Алесандро Вольта та Едісон точно нами би пишалися. По-четверте, інтернет – щоденний помічник і невичерпне джерело відео з котиками. Завдяки йому ми спілкуємося з людьми з усього світу, маємо доступ до будь-якої інформації та просто розважаємося. Інтернет зробив наше життя набагато цікавішим. І нарешті, штучний інтелект. Штучний інтелект змінює все довкола. Штучний інтелект обіцяє нам як грандіозні зміни на краще в побуті, медицині та освіті, так і певні складнощі та навіть небезпеки, аж до повстання машин, яке давно пророкують фантасти і бояться передові уми планети. Хто знає, може саме він зробить наступне величезне відкриття, яке знову переверне наш світ. Ось такі 5 винаходів, що назавжди змінили наше життя. Тож не бійтеся мріяти і творити щось нове. Можливо, саме ваша ідея стане наступною великою справою.